Із року в рік не легше. У засушливу літню пору засмічена латориця стає водоймою і стоячою водою, і купою сміття. Річка поблизу Великих Лучок у Мукачівському районі стає мало пристосованою навіть для купання. Колись повноводна латориця поступово перетворюється на засмічене болото. Місцеві вже й не пам'ятають, коли безпечно могли купатися у ріці. Смітяна то дуже смітяна, а май туди далі, там дуже смітяна. Там бутилки всякі, грязно все, але нехер. А міст між Великими Лучками і Домбуками щороку руйнують дерева та габаритне сміття, котре під час паводків, застрягаючи серед опор, створює великі затори. Тож, не чекаючи повноводдя, місцеві вирішили розчищати річку власними силами. Сільською радою спільно з представниками товариства «Блубері» проявилася ініціатива щодо усунення затору біля мосту Великі Лучки, Домбуки. В зв'язку з тим, що при паводковій системі тут ще може утворитися більший затор, щоб не руйнувало опорні стойки мосту. Разом із підприємством «Блубері», яке забезпечило захід робочою технікою, місцеві з допомогою екскаватора витягли з-під мосту найбільше дерево, котре постійно збирало сміття. Сміття збирається, невідомо, що було далі, і вирішили разом із Великолучківською сільською радою. Вони нас підтримали, ми підтримали і їх, і себе, і всіх мешканців населеного пункту заодно, щоб розчистити цей затор. Ну, надали техніку, надали людей. Сільська рада також надала допомогу. Стараємося, що можемо. Дехто з місцевих теж взявся допомагати. І хоч робота не оплачується, все ж зиск вони мають. Порізане на дрова дерево місцеві роми згодом заберуть собі. Загалом русло ріки та прилеглі береги у підпорядкуванні Мукачівського управління водного господарства. Та за словами заступника сільського голови, коштів на очистку території ті не мають. Тож місцеві намагаються справлятись власними зусиллями.